Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Природа готує Україні неприємні сюрпризи. Через Румунію до наших кордонів наближається велика вода. А нинішня спека може призвести до численних лісових пожеж. Чи готова країна пройти вогонь і воду, дізнавалися наші журналісти. В райони можливого підтоплення рятувальники підтягують людей і техніку. Боронити людські оселі вже готові 1200 бійців і 400 машин. Водночас влада переконує, хвилюватися не варто. Адже за попередніми оцінками, рівень води на українській ділянці Дунаю за добу піднімається від 3 до 11 сантиметрів. А це не дуже критично. Біля міста Рені рівень води буде на 20% менший за небезпечний. І становить на рівні 410-425 сантиметрів. В місті Ізмаїл рівень води складе 280-290 сантиметрів, що на 20% менше, ніж небезпечний. Біля міста Кілія рівень води буде майже на 40% менший, ніж небезпечний. А от спека – загроза цілком реальна. Синоптики застерігають – температура сягне 40 градусів. Втримати ситуацію під контролем допоможе мережа сигнальних веж. Кожна із 440 конструкцій обладнана сучасними системами спостереження. На моніторі ліси у радіусі 30 кілометрів, а за сигналом тривоги у небо піднімуться вертольоти з водою. Державною службою з надзвичайних ситуацій задіяно понад 50 тисяч осіб та більше 10 тисяч одиниць спецтехніки. У регіонах з найбільшою небезпекою виникнення лісових пожеж чергує пожежна авіація, зокрема 7 вертольотів. Для оперативного реагування на небезпечну ситуацію напоготові майже 10 тисяч одиниць техніки Агентства лісових ресурсів. Водночас лісові господарства жаліються на відсутність грошей. Кажуть, їх розподіляють на місцях. Та до пунктів призначення найчастіше доходять копійки. Коли йде розподіл коштів, то, на жаль, до лісового господарства ці кошти направляються в саму останню річ. І, звичайно, що від цього страждають наші підприємства, які мають купувати паливно-мастильні матеріали, які треба постійно знаходитись в рейдах. І це дуже серйозно стримує і підводить під загрозу збереження лісів, і щоб не було пожеж в областях. Та найбільшу небезпеку для лісів становлять туристи, кажуть лісники. Люди, розпалюючи вогнища, не відокремлюють його від старого листя та кущів, або ж залишають тліти. Тому з року в рік профільні відомства проводять бесіди і консультації з населенням, аби уберегти зелені легені країни. «Укравтодор» пропонує нові штрафи за руйнування доріг. Не встигло підприємство залатати усі ями після зими, як дороги вкрилися коліями після вантажівок. Розтоплений під сонцем бітум прогинається під колесами перевантажених фур. Підприємці намагаються переправити якомога більше товару однією машиною, заощаджуючи на рейсах і нехтуючи обмеженнями. Боротися з такими хочуть гривнею. За даними голови «Укравтодору», нині водіїв перевантажених автівок штрафують на 500-600 гривень. А компанія перевізники у середньому 1500 гривень. Якщо пропозицію підприємства підтримують у парламенті, з водіїв перевантажених авто стягуватимуть до 2000, а перевізникам доведеться викласти в 10 разів більше. Щорічно видаються відповідні розпорядження, якими обмежується рух транспортних засобів вагою вище 24 тонн і навантаженням на весь більше 7 тонн при температурі повітря вище 28 градусів. Якщо такий рух великовагових транспортних засобів влітку при високій температурі не обмежувати, це призводить до втрат, до утворення колійності і додаткових втрат на ремонт колійності в межах 2 мільярдів гривень. Вже до 2021 року Україна зможе експортувати близько 14 мільйонів тонн пшениці щороку. Це дозволить їй посісти 6-те місце у світі за обсягом експорту, підрахували економісти ООН. Таких цифр вдасться досягти завдяки збільшенню посівних площ та покращенню урожайності. Вже цього року Україна планує вивезти за кордон більше 20 мільйонів тонн зерна. І надалі ця цифра лише зростатиме, прогнозують фахівці.
Східна митниця наростила торговельний оборот. Злітно-посадкову смугу Одеського аеропорту відремонтують. Перелік міст-господарів Євробаскету 2015 остаточно ще не визначено. Детальніше у регіональному огляді. Зовнішньоторговельний оборот Східної митниці за 5 місяців року сягнув 5 мільярдів доларів. Водночас експорт переважає над імпортом. Вивозили товарів утричі більше, аніж завозили. В торгових операціях участь брали 118 держав, це на 10 більше, ніж торік. Головним партнером традиційно залишається Росія. Злітно-посадкову смугу Одеського аеропорту відремонтують. Міськрада передала половину земельної ділянки, яка належить аеровокзалу, державній компанії. Та візьметься за реставрацію. Власне, задля цього держпідприємство і створили. В подальшому його співробітників також задіють у модернізаційних роботах на литовищі. Остаточний перелік міст-господарів чемпіонату Європи з баскетболу 2015 року визначать пізніше. Все залежатиме від прогресу будівництва спортивних арен. Про це повідомив директор турніру Маркіян Лубківський. За його словами, протоколи про наміри з компаніями-інвесторами вже давно підписали Київ, Донецьк та Харків. Нарешті капіталовкладники знайшлися також і для Львова та Одеси. Щоправда, споруджувати баскетбольні майданчики ще не почали в жодному з міст. Італійська Феміда працює наповну. Конституційний суд відмовив Сильвію Берлусконі у проведенні повторних слухань у справі Медіасет. Таким чином екс-прем'єру не вдалося домогтися перегляду вироку, за яким йому загрожує річне ув'язнення. Адвокати вимагали скасування вироку, стверджуючи, що суддя допустив порушення під час судового розгляду. Проте прохання відхилили. Експерти переконані, реальне відбування терміну для екс-прем'єра мало ймовірне у зв'язку з його віком. Та не лише Берлусконі звинувачують у корупції та ухиляння від сплати податків, схожа ситуація і у дизайнерів Домініко Дольче та Стефано Габана. Їм загрожує до 2 років ув'язнення через несплату податків у розмірі мільярда євро. Проте самі модельєри з цим не погоджуються та подаватимуть апеляцію. Вашингтон готовий на третину скоротити ядерний арсенал за умови, якщо Москва зробить відповідний крок. Таке компромісне рішення озвучив господар Білого Дому під час свого візиту до Німеччини. Також Барак Обама обговорив з Ангелою Меркель і сирійську проблему. Президент США прагне зберегти мир по всій планеті. Заради цього навіть готовий поступово відмовитися від ядерного потенціалу. Але крім Штатів, такий крок мають зробити й інші держави, зокрема Росія. Ми негативно ставимося до воєн та розробок зброї масового знищення. Варто разом вирішувати цю проблему. Я проти того, аби держави озброювалися. Вашингтон готовий на третину відмовитися від ядерного потенціалу, якщо і інші країни підуть на такий крок. Високопосадовці не залишили осторонь і наболілу проблему Сирії. Обама та Меркель сходяться у думці, що конфлікт слід розв'язувати виключно мирним шляхом. Проте питання щодо поставок зброї опозиціонерам господар Білого Дому відмовився коментувати. А от Ангела Меркель охоче відповіла. З приводу поставок зброї можу впевнено сказати, Німеччина вкрай негативно ставиться до цього. Ми не поставляли повстанцям знаряддя смерті. Проте це не означає, що Берлін тримається поодаль від проблеми. Ми відіграємо конструктивну роль у політичних процесах та наданні гуманітарної допомоги. Також Обама та Меркель під час зустрічі обговорили проблеми екології. Політики сходяться у тому, що слід опікуватись довкіллям, зокрема використовувати для виробництва енергії максимально безпечні ресурси. Через бомбу часів Другої світової війни евакуювали парламентарів Угорщини. Небезпечну знахідку виявили під час земельних робіт, що проводилися неподалік від парламенту. Окрім цього, евакуювали і працівників музею етнографії, що неподалік. Вага бомби близько 100 кілограмів. Зараз фахівці проводять операцію з її знешкодження. На цьому все. Я вам бажаю гарного початку робочого дня і хай щастить. До зустрічі!